цей законопроект, я вважаю, він не зовсім те, що нам потрібно, а подекуди взагалі не те. Самі самокати – це не проблема. Проблема в користувачах. Пускати їх на дороги загального користування можна лише, якщо користувач знає правила дорожнього руху. Єдиний інструмент контролю знання правил дорожнього руху – це екзамен в сервісному центрі МВС. Будь-яким іншим чином ми не можемо це підтвердити. Тобто, я вважаю, навіть велосипедисти будуть проти, але всі, хто користується дорогами загального значення, мають мати посвідчення про те, що вони знають правила дорожнього руху. Водійські посвідчення для велосипедів, самокатів, мопедів і всього іншого, я б виділив якусь іншу категорію з іншим рівнем знання правил, але ці правила знати потрібно.